західна преса. Ці люди ризикують своїм життям, висвітлюючи правдиву інформацію, яка стосується кожного з нас. Зараз я надаю слово журналісту, який зробить вам повідомлення стосовно тієї провокації і тих ганебних дій, які вчиняє влада, для того, щоб ми з вами не знали, що коїться в країні, для того, щоб спотворити правдиву інформацію, щоб подати те, що зараз відбувається, в спотвореному вигляді. Прошу слово. Доброї ночі, Майдан. Мене звати Олег Корнієнко, я юрист, адвокат телеканалу «Прихована правда». Я хочу виступити від імені журналістів, які зазнали гонінь і багато хто постраждав, наших колег. Вчора я мав розмову з головним редактором сайту «Ліга.нет», який сказав, що 1 грудня, коли журналісти висвітлювали події на Банковій, коли журналісти показували своє ID Беркуту, то їх починало бити втричі сильніше, ніж простих мітингувальників. Їм розбивали камери, розбивали їхні відеокамери, їх били по голові, затаскували в двори, почали просто знущатися до потери пульса. І каже, це Олег Іванцов мені розповідав, каже, що коли вони взяли головного фотографа «Ліга.нет», завезли в лікарню на БСП, на Братиславську, то вони в травматології були в черзі шестеро У нас є два Богдана і одна Богдана. Тому я вважаю, ви про кого запитуєте? Що влада злочинна і вона має відповідати за побиття не тільки журналістів, але й простих громадян, і простих дітей, простих студентів, простих людей. І ми будемо стояти на Майдані разом з вами і висвітлювати чесно все, що відбувається тут і зараз. Хочу сказати ще такий момент, що позавчора на нашу редакцію, яка знаходиться тут на Софіївській 2, увірвалися четверо перевдягнених співробітників силових структур. Наші колеги, адвокати, впізнали там міліціонерів і співробітників СБУ, так званих тікерів, які розбили нашу відеокамеру, і ще за день до цього у нас вкрали ноутбук, з якого ми здійснюємо пряму трансляцію. Ноутбук коштував 10 тисяч гривень. От. І тому зараз ми звертаємося до громадськості, хто нас чує. Ми просимо по мірі можливості допомогти нам продовжувати здійснювати трансляцію. Значить, у нас одна людина буде стояти з коробкою для добровільних пожертв біля стели. Тобто, якщо це деталі, але саме головне, що ми хочемо сказати, що наша команда працює, ми нікого не боїмося на цих силовиків, які побили, уявіть собі, побили жінку, головного редактора видання Ірму Крат, і двічі вдарили в голову з кулака ці мордовороти. І я скажу для них, що ми їх знайдемо, порушена вже кримінальна справа вчора, і вони будуть сидіти в тюрмі. Все. Богданка відсипається, вона повернеться з самого ранку до вас і продовжить наш ефір і роботу спільнобачення. З нею все нормально. Що не бійтеся, продовжувати висвітлювати те, як воно є, продовжувати казати людям правду. Тому що часи, коли... Не знаю, хто там мене слухає, але це дійсно спільнобачення. От я зголосився бути волонтером. І я тут. Приєднуйтеся, хто хоче. Мене звати Віктор. Слава Україні! Супер, у нас є ще один помічник. Я теж маю що сказати. Я так, сьогодні теж чудово, ми тут сидимо, працюємо, і просто підходять сказав, люди, спочатку з нами спілкуються, а потім так і залишаються нам допомагати. Азарова і Табачника, під чудовий Майдан. Він сказав, що дуже переживає, каже, я все-таки твій батько, і я не хочу, щоб ти робила такі гострі речі. Я кажу, тату, я нічого не боюсь, мені нема чого боятися. Я знаю, що я тут була, я бачила це. Кажу, ти не бачив, бо я наступний день прийшла, і тут було дуже багато крові. І дівчат зі стели головою так кидали вниз, а потім добігали і били знову. Одна дівчинка тікала, він її догнав, почав бити, вона впала і лицем повністю, і впала лицем на асфальт, повністю здерла лице. І дівчинку неможливо впізнати. Із всіх предмет тільки біле волосся світле. Де та дівчинка, ніхто не знає. То, що робиться довкола, це страшно. Я не можу уявити, що чи ці люди взагалі адекватні, що вони роблять. Мені здається, що вони не є адекватні. Мені здається, що це щось відбувається, просто не може нормальна людина таке робити. Коли студентів били,
Вони кажуть, це били нас нелюди. Кажуть, це не міг бути Беркут. Це не могли бути військові. Це були нелюди якісь. І тому я вам хочу сказати, що я вважаю за потрібне. Як ви мене підтримаєте, то скажіть. Якщо хтось спровокував військових навмисно, щоб ми почали на них гніватися, злитися, а знову, а вони в свою чергу отримали інформацію, що тут якісь повстанці, провокатори, нацисти. Шановні друзі, хто нас буде бачить, хто знаходиться зараз біля сцени, той, хто сидить в кабінеті і нами рухає, як якимись, або хто нас слухає мишками в наметовому містечку. Будь ласка, підійдіть до тих людей, які стоять з прапорами напроти сцени, попросіть їх не махати прапорами, бо нам закриває прямий ефір. Що правда буде завжди на боці людей простих і їх щирих нормальних мрій, а не на боці того, хто п'є віскі і думає, що йому мало грошей, а треба ще більше. Вони кажуть, люди, що вчепилися в ту кістку, вони просто так її не віддадуть. Але я знаю, що Майдан буде...